вже час спілкуватися з нашою наступною гостею, з якою будемо знайомитися і будемо спілкуватися. Насамперед, от трошки, знову ж таки, інформації наперед дамо, що у неї досить цікава історія. Це якраз є приклад того, коли людина змінює напрям своєї діяльності, коли людина пробує щось змінити у своєму житті і перейти зовсім в абсолютно в інше направлення. Саме про це і про якісь певні секрети і нюанси будемо говорити із Тетяною Листопад в нашому ефірі. Пані Тетяно, як чуєте нас, вітаємо вас у нашій студії «Дніпро на зв'язку». Добрий день. Доброго дня, привіт-привіт, чутно мене? Так, да, чути чудово, чути прекрасно. Пані Тетяно, ви в якому місці зараз перебуваєте? Ну, я зараз у Франції знаходжусь. Я у січні поїхала до Франції, але діти, частина дітей знаходиться зараз в Києві. Так, да, ми знаємо, що ви отак на дві країни працюєте, на дві країни творите. Давайте почнемо із самого початку і познайомимося з вами ближче. Наскільки нам стало відомо і зрозуміло, до того, як робити вокальні речі, ви фактично не були дотичні до цього. Розказуйте про цю трансформацію, чим ви займалися до цього, як все це відбувалося і чому зараз вирішили дарувати всім слухачам, знайомим, друзям, всім навколо свій вокальний талант. Розказуйте. Знаєте, я думаю, що моя історія взагалі може надихнути дуже багато людей на нове щось, да, на почати. Знаєте, я так сьогодні думала про те, що як той Морган Фріман, який у 40, там, 48, здається, років почав свою кар'єру. І оце десь приблизно так, бо я за все життя своє змінила дуже багато чого. Починаючи з того, що я навчалась на соціолога, я була керівником проєкту чоловічого журналу. Я працювала, до речі, я працювала, взагалі моя робота починала на радіо, на телебаченні. Я завжди була дотична до цієї сфери, але знаєте як, ну, це типу було не для мене. Я була референтом, і я бачила зірок, я там їх годувала, я щось організовувала, але це було завжди типу не для мене. Навіть перший чоловік мій, він був професійним музикантом, і він казав: «Сонечко, роби що завгодно, тільки не співай». І для мене це було таке, знаєте, типу, ну, це не для мене, 100%. І були ще такі періоди, коли, наприклад, в 31 рік я вирішила навчитись малювати. Я пішла на академічний малюнок, 5 років я навчалася, я навчилась, да, я можу малювати як професійний художник, у мене було кілька виставок. Да. І я пам'ятаю цей момент, коли, коротше, знаєте, настав такий момент, коли я зрозуміла, що я співаю завжди, всюди, але коли ніхто не чує. Ну, для себе, там, в машині я їду за кермом і волаю все, що хочу. І перший чоловік, він навчався в консерваторії, і у нього був дуже такий крутий наставник, Лев Миколаївич Венедіктов, він був головним хормейстером оперного театру. І якось я їхала в машині, волала, що Стіни Карель, там, вище хмар злечу, чи ні, полюс мого притяжіння. І випадково так вийшло, що Лев Миколаївич по телефону почув, а я просто якось не побачила, що, ну, телефон, коротше, сам відповів на дзвінок. І Лев Миколаївич, коли почув, як я співаю, він сказав, типу, а мені було, ну, 31, може, рік. І він каже: «Таня, а я щось, а хто це взагалі співає?» «Це Таня співає». «А, Таня, чому я стільки років?» Він мене на той момент вже знав близько 12 років. Я ходила до нього на заняття, сиділа отак, знаєте, як гість, дивилася, типу, це не для мене, це як для якихось небожителів. Да? Ну, тобто співаки для мене були, вокалісти, це люди, які, ну, типу, вау, ну все, ну це просто Олімп, боги Олімпу. І він настільки мені дав такий зворотній зв'язок, хоча реально, я, ну, дивіться, я не вокалістка, я просто люблю співати, да? У мене немає досвіду, я не навчалась. Тобто це реально просто такий поклик душі. Я це роблю, тому що я не можу це не робити. І він настільки мене надихнув своїм цим зворотнім зв'язком, про який я навіть, знаєте, як сказати, не запитувала. Ну, тобто у мене не було цілі стати співачкою, там, чи взагалі почати вчитись цьому. Я просто це, ну, в машині я їду і ору. Ну, і все, що можу, те роблю. І вже після того, як він пішов з життя, йому було там щось 90, здається, 93 роки.
Я зрозуміла, що я просто це його, знаєте, він стільки дав енергії мені на це, оцим зворотнім зв'язком, що я просто пам'ятаючи цю розмову телефонну, я пішла вчитись. І це було, знаєте, мені було 38, здається, років, і я почала вчитись. І я 9 місяців провчилась, записала першу авторську пісню, ну, я купила авторську пісню. Я її записала, мені не сподобалось, не сподобався результат. Я ще записала її, у мене тоді була. Ну, я вже тоді, знаєте як, я не люблю співати російські пісні, а дуже любила українські. Англійські і українські. У мене навіть в плейлісті немає російської. У мене плейлист такий, не знаю, на 100, на 200 пісень українських і англійські є окремо. І я тоді замовила українську пісню, я її заспівала, але мені не сподобався результат. Вона мені трошки, ну... Коротше, мої претензії були дуже такі, амбіції. Знаєте, якщо робити, то робити круто. Ну, не для того, щоб там родичам показати, а так, щоб ну, це звучало. І я була дуже незадоволена, і я кинула. І 4 роки я до цього не поверталась. Але за 4 роки я зрозуміла, що я просто не можу. І я повернулася до навчання. І так вийшло, що моїм вчителем стала нинішня зірка Анка, і от з нею, з нею ми почали займатися, і за 4 місяці я сказала: Аня, я більше не можу співати чужі пісні, не можу. У мене просто всі пісні про страждання, про якийсь біль, про втрати, ну це просто... Знаєте як, є така наука кіматика, наука про звуки, про вібрацію звуків, і... Все, що чим ми звучимо, має певний вібраційний рівень, так? І кожна вібрація, вона впливає на клітини, бо клітина – це ж вода, вібрації через воду, ну, коротше, вібрації нас настроюють, да, з певним рівнем. І коли всі пісні про страждання, люди налаштовуються на страждання і живуть в жертві. І це, ну, просто, ну, неможливо було. І Аня мені каже: так напиши свою пісню. Я говорю: Ань, ну, я нот не знаю, віршів ніколи не писала. Ну, типу, знаєте, як я можу написати пісню, от просто, ну, з нуля? Я тобі розкажу. Вона мені розказала на заняття, як написати пісню. Наступного дня у мене вже була пісня. Вона була просто тихенько наспівана, там я лежала у ванні і тихенько наспівала її собі на телефон, в телеграмі. То навіть, знаєте, не щось там, ну таке, типу, я так дуже скромно, дуже сором'язливо її наспівала. І Аня каже: слухай, вона крута, давай я тобі дам аранжувальника, він послухає і... Я відправила аранжувальнику, він каже: слухай, вона реально крута, давай референси. Я накидала референсів, да? Ну, як я відчуваю об'єм пісні, там, характер. І Іван Лузан, це відомий, в принципі, аранжувальник в Україні, дуже, він дуже професійний, дуже крутий, і у нього таке творче бачення, і він допоміг мені зробити з цієї пісні. Він награв мені її на фортепіано, і кажу: так, це воно. І далі ми вже працювали над аранжуванням. І перша версія вийшла російською мовою, це було 4 роки тому. Ну, я думаю, на російській мові, тому перше написала я спочатку російською. А потім вже, ну, коли почалася війна, і такий запит на українську мову став дуже великий, і всі, хто чув цю пісню, бо вона є на Apple Music, на Spotify, всюди на платформах, всі, хто чув, стали просити українську мову її видати, бо співати її хочеться, а російською вже не співається. І я переклала її. І знаєте як, я ще так витормажувала себе випускати, бо не хочеться, якби, не знаю навіть, як тут прояснити цей момент. Коротше, я не квапилась тим, щоб її випустити, бо я її перезаписала ще восени. Я обіцяла всім там підписникам, що я її от-от видам, от-от вона буде, там своїм розіслала просто файлом, і всі слухають. І я почала отримувати від знайомих, і хтось там знайомим передав, і люди пишуть повідомлення, дякують, бо вони її там по колу слухають. Ви знаєте, як сказати, моя творчість, то я не скажу, що я там хочу бути відомою співачкою. Для мене це більше про сенси, про те, щоб сенси донести. І оця пісня перша моя авторська, вона вимагає людей замислитись над тим, про що вони живуть, як збудоване їх життя, що вони відчувають сьогодні і в чому взагалі причина того, що відбувається, чи хочуть вони це змінити. Бо вона про війну між людьми, між нами, да? Між стосунках, в стосунках, бо з цього починається дуже багато.
Коли люди не здатні на діалог, коли люди ранять один одного словами, да, найбільша зброя між людьми – це слова. І ця пісня вимагає замислитись над цим і повернути свою увагу до свого життя. Ви ж нам скажіть її назву, що як її знайти на тому ж самому Spotify там, чи десь послухати, теж, це теж дуже важливо. Так, вона називається «Давай зупинимо». Давай зупинимо. Листопад мій, ну, не псевдонім, це моє прізвище дівоче, і я з ним живу. Англійською мовою, англійськими літерами. Реліз готується зараз, і українська версія вийде в квітні, 14 квітня офіційний реліз у нас. Тому обов'язково ми вам надішлемо посилання на YouTube, на Spotify. Є, і всі разом пані Тетяно, от скажіть тоді, будь ласка, то от коли ви почали писати свої власні ось ці речі, ви так глибоко і з розумінням справи про це говорите, чи ось ті попередні заняття, яким ви займалися там на, можливо, там на якомусь професійному рівні, да, стосовно там духовних практик, я так розумію, що було пов'язано це із психологією людей і так далі. Наскільки це допомагає? Наскільки це підштовхує вас до того, щоб робити, ну, такі розумні речі для людей навколо, щоб вони дійсно, от як ви сказали, щоб вони розуміли, про що співати, про що співається і про що їм треба потім якось це аналізувати? От тут який ось синтез? Чи є він? Спостерігається? Синтез, звісно, є, бо, знаєте, це як... От був досвід, було багато чого в житті, були певні обставини, ситуації. У мене там четверо дітей, наприклад. Да? Це теж такий момент, який, ну, про життя, дуже багато про життя. І на сьогоднішній день я, скажімо так, реалізую себе як духовний наставник. Тому, ну, може, духовне тут слово дуже голосно звучить, але це про контакт людини з самою собою, про усвідомлення себе, про якість життя, про якісь стосунки з собою, про самоцінність. Тому, звісно, що я ті сенси, які я доношу з того досвіду, який я маю в контакті з людьми, по-перше, да? Бо я бачу, які запити у людей, про які болі вони живуть зараз, яких болей вони хочуть вийти. І я розумію, що є, ну, певні ключові такі вектори, через які можна вивести людину з травми, з болі, з жертви. І коли у людини загораються очі, да, сяє іскра всередині, люди творять, люди там нові якісь придумують щось, не знаю, якісь ізобретення, да, винаходи роблять. Люди починають свої проекти, створюють якісь речі, картини, танці, починають працювати з людьми. Вони починають реалізовуватись, вони перестають страждати. І, в принципі, моя творчість, вона саме до того. Вона про те, що хватить страждати, починайте вже створювати своє життя. Творіть. Переставайте. Знаєте, от українців є така проблема. У нас більшість, ну, не більшість, але дуже багато уваги в чужому житті. Люди дивляться на сусіди, там, да, у сусіда трава зеленіша, і там і заздрощі, і там і осуд, там оцінка інших. І от я якраз про це вчора писала, що якщо у людини вся увага в зовнішньому, в чужому житті, то своє життя не цікаве. А воно чому не цікаве? Бо там немає реалізації. Якщо у мене є реалізація, мені немає діла до чого життя. Мало того, знаєте, от я була в Америці якось в подорожі, і мене вразило те, що там дуже велика підтримка. От ти будеш іти по вулиці, я не знаю, в костюмі банана, там із якимось хаєром на голові, то тобі будуть реально аплодувати і кричати: ти крутий, ти молодець, бо ти самовиражаєшся, бо ти дозволяєш це собі. Ніхто навіть, ну, там взагалі немає відчуття осуду. І всі зайняті собою. Кожна людина зайнята своїм життям. У нас дуже багато уваги в зовнішньому, і люди не живуть себе. І як тільки людина повертає увагу собі і починає вибудовувати себе, життя ззовні змінюється, бо змінюється оточення, змінюється якість життя, якість стосунків. І, ну, слухайте, а ми заради чого тут?
Ну, явно не заради того, щоб думати про те, як там у сусіда. Да? Якщо мене цікавить сусід, то може мене цікавить таке життя, то краще я створю собі його. Да? Ну, або займусь просто собою. Зроблю своє життя цікавим, тоді мені немає діла досвіду. Тоді я можу дати підтримку комусь. Да? Тоді я можу взяти людину, підтримати її в її реалізації. І знаєте, скільки людей після мого такого... Ну, таку камінг-ауту з вокалом, да? Типу, раз, і я співачка. Ну, камон, вчора я ще була там не зрозуміло ким, мамою чотирьох дітей. Да? А сьогодні я вже, типу, співачка. І це настільки надихає людей. От те, що у мене є така сміливість це робити, у мене є дозвіл для себе це робити, це дуже надихає людей. І, до речі, знаєте, я коли першу версію записала російську мову там, в 20-му році, я дала її, ну, не я дала, я попросила, і відомому продюсеру дали її послухати. І відомий продюсер сказав, слухай, на що вона взагалі співає? А я давала з таким сенсом, що, типу, ну... Що можна там в плані професійному, там в аранжуванні, може, якось якісь акценти, чи що. І він каже, на що вона співає? А я так послухала, думаю, ну от слухайте, замість того, щоб підтримати, сказати, слухай, докрути тут і зроби, мене типу гасять, на що це робити? Так людина ніколи не розкриється, так завжди буде оце така, я недостатня, мені ще вчитись і вчитись. І так люди не можуть почати нічого робити у нас, от саме українці, тому що вони всі думають, що вони ще недостатньо гарні, недостатньо такі, як треба. І ну, це просто, ну, вибачте, це капець. Я дивлюсь людей дуже талановитих, в яких зі здібностями, з ідеями геніальними. І вони нічого не роблять, тому що вони думають, що їм ще треба там 5 дипломів отримати – і дозвіл мами, і начальника, там, ще когось. І тому, що хтось їх в певний момент ось так обрубив на самому початку, і, на жаль, таких випадків, ну, насправді, і дійсно, таких випадків дуже і дуже багато. Але, ну, от бачимо, що ви зробили зовсім по-іншому, зробили так, як ви вважаєте за потрібне. Це є головним таким важливим аспектом. І от ви от якраз і сказали про той камінг-аут, який відбувся. От що говорили ті ваші друзі, знайомі, ті, хто знав вас до цього абсолютно в іншому амплуа і тільки чув, коли ви в машині співали. Або, як ви говорили, волали в машині. Я вам скажу, ніхто не чув, як я в машині співала, окрім няні дітей. О, так от, які після того, як ви це зробили, після того, як фактично була зроблена ваша перша річ, що сказали ті люди, які вас оточують? Яка реакція була? Слухайте, я стільки отримала підтримки, я просто, у мене не було жодного хейту чи жодного там обесцінюючого коментаря. Багато хто плакав, бо, ну, по-перше, сенси, які в пісні, всі казали, що мурахи там по шкірі, і що це дуже несподівано, що це вау-вау. І, знаєте, я зрозуміла, що я просто зробила вибір. Я зробила вибір, і, в принципі, мені все одно, яка буде реакція. Ну, тобто, мені немає значення, як мене хтось оцінить. Для мене важливо, щоб я з собою була чесна, щоб я, ну, чесні сенси донесла. Да? Щоб там не було якогось там, типу, із серії «Его», яке раніше... Знаєте, що на початку, коли я тільки починала думати про спів, я думала, от, наприклад, я хочу стати великою співачкою. А на що це мені? І потім я так сіла, розібрала з коучем, про що це для мене. І виявилося, що це для того, щоб більше уваги отримати, тим більше любові. І я прибрала це, бо це, ну, така, знаєте, дорога в нікуди. І коли я тільки вийшла з цього, я вже, ну, почала по-іншому на це дивитися і відчувати. І от зараз, в принципі, в мене немає такого, що я чекаю оцінки чи я чекаю реакції. Мені більш цікаво, щоб більше людей почули цей сенс і кому він відгукується, да, ну, хто на резонансі може це відчути, щоб воно спрацювало на людину так, як має. Да, щоб людина розкрилась, щоб людина прислухалась до себе. От у мене зараз є друга пісня, яка на мастерінгу вже, ну, вона вже готова повністю. Мені навіть Анка Бекі писала. Да, вона називається «Благая душа». Ну, вона ще тільки готується, реліз ще не скоро, я думаю, буде. «Благая душа, більше не блукай по світу, бо втрачаєш світло». І це от про мою історію, да, життя за кордоном. І я дуже багато людей знаю, хто вимушено, да, живе за кордоном зараз. І тут теж, знаєте, така історія є. Є ті, хто мріяв виїхати, і для них це стало, ну, прям
подарунком долі. А є ті, хто ніколи не мріяв, як я, наприклад. У мене не було, я взагалі Європу, наприклад, не люблю. І, звісно, що це важке випробування, в якому довелось винайти себе по-новому і знайти якісь свої нові опори і нові цілі, і взагалі почути себе. От якось так. Тому оцінка тут настільки важлива, як взагалі ми звикли на оцінку опору робити. Якщо мене класно оцінили, то тут, все добре. Якщо мене погано оцінили, то щось не те зробила, буду робити щось інше. Але це не так насправді. Потрібно тільки продовжувати, продовжувати і продовжувати далі. Так, ти робиш. І, знаєте, я от на днях читала про те, як Walt Disney обійшов, там щось йому відмовили 362 рази. В відкритті, да, його, да, є історія така, його. Да, хтось комусь там ще відмовили, там той же Джоан Роулінг з Гаррі Поттером відмовили там 12 видань, хтось ще там комусь ще відмовили там 200 чимось разів, і це все дуже відомі люди з дуже крутими проектами. То насправді суб'єктивна оцінка, суб'єктивна оцінка ззовні, вона нічого не каже ні про тебе, ні про твій продукт, ні про твоє творіння, взагалі ні про твій намір. Вона каже тільки про суб'єктивну оцінку сприйняття інших людей. А які у вас плани на музичну кар'єру? Підготовка альбому, дует, може, з зірками, концерти? Слухайте, я б, отак, якщо дуже сміливо, я б хотіла за цей рік записати альбом. Але я дивлюсь, як з якою швидкістю йде процес написання нових пісень. Це не швидко. То у мене пісні не народжуються, так, по щелчку. Ви кажете, у вас зараз є друга, вже готується. Скільки в альбомі має бути, щоб він був от повноцінним, на вашу думку, щоб ви його могли представити? Тут вже, то в принципі, третій місяць цього року. Чи вистачить оцих місяців 9, які лишилися, дуже так, асоціація, для того, щоб цей альбом народити в цьому році? Тут же ж ви розумієте, багато складників. Окрім того, що на пісню треба надихнутися якимось сенсом, щоб вона не пуста була, щоб це не було два притопи, три прихлопи, просто розважальні. По-друге, це потрібно допрацювати аранжування, щоб воно відповідало тим сенсам, які закладені. І третє – це фінансування. Бо мене ніхто не інвестує, я роблю це сама, да? Тому це дуже багато складових, і мені б хотілося, да. Я б хотіла за цей рік записати альбом. Пісень ще окрім цих двох. Є ще та перша. Я її не прячу, я її от восени виклала. Вона називається «Моя любов». «Моя любов понад руками». Вона така дуже. Там можна навіть сказати, що я вокалістка, але ні, це не так. Я думаю, що ще пісень хоча б 7, якщо було б. В принципі, реально, да. За остаток 9 місяців, я думаю, що це реально, да. Хотілося б хоча б 2-3 відеороботи зробити на ці пісні і запустити це як вже такий повноцінний проєкт. Але зрозумійте, це не все моє життя. У мене є життя окрім цього. Я не живу тільки цим. Так, я співаю кожного дня з ранку до вечора, але це не все моє життя. І мені більше все ж таки це не про те, щоб я там зробила кар'єру співачки. Да? Це не про те, щоб кар'єру зробити. Це реально для мене про донесення сенсів. Я не знаю, яким чином це відбудеться. Є ж там, наприклад, співаки, співачки, які тільки там, наприклад, які ніколи там не виступають на телеку, не знімають кліпів, але співають, виступають з концертами. У них там, варіації, як це можна реалізувати, багато. Може, не знаю, можливо, я буду збирати тренінги для людей і на них буду співати. Подивимося, як воно буде. Зараз це для мене тільки початок. І, до речі, знаєте, я дивлюсь на вас, так прикольно. Я працювала 2 роки ведучою на телебаченні. І от саме так, як ви, у мене був напарник, ми так сиділи, вели прямі ефіри на телеканалі Центральний Київський. Ще я вела дитячу програму малювання, малювати легко. Я дивлюсь на вас, у мене таке прям... Ностальгія, да, теж, бачите? Реально, да. А тут абсолютно правильно можна говорити і стверджувати про те, що творча людина, якщо вона десь всередині має ось ці початки творчості, творіння направо, наліво, взад, вперед,
то це означає, що вона буде творчою абсолютно, мабуть, в усій діяльності, якою вона займається, вона буде пробувати різне, щось нове, цікаве, несподіване для себе, несподіване для тих, хто її оточує. До речі, ви сказали про те, що це не є, ну, знаєте, мені захотілося якось трошки, це не є, ви не хочете зробити кар'єру, а ви просто живете своє життя. От якось отак перефразувати, да, щоб воно було, ну, знаєте, от чуттєво і по-справжньому. Це не кар'єра, це насправді от є таке повсякденне, класне, творче життя, від якого ви отримуєте задоволення. Тобто, в принципі, в цій ситуації говорити про будь-яку концертну діяльність, ну, недоречно, ми правильно розуміємо? Ні, ну чому? Я не можу сказати, що це недоречно. А як будуть люди чути? Тільки по телебаченню чи по радіо? Концертна діяльність буде 100%. Я не думаю, що я буду з турами їздити, там, з сольними концертами. Ну, не думаю. Ну, наразі, на зараз у мене немає такого запиту. Так? А може, я ще не готова? Не знаю. От у мене мене запрошувала, до речі, з цією піснею в Черкаси. Я співала її в живому вже варіанті в Черкасах на конференції. І дуже багато відгуків отримала і зворотнього зв'язку такого класного. Мені сподобалось, чесно скажу. Я органічно себе відчуваю на сцені, хоча у мене досвіду такого, ну, прям немає. У мене взагалі такий досвід є, коли я в школі навчалася. Я навчалася в жіночому ліцеї, я закінчила школу благородних дівиць. Я навчалася в одному класі з Гайтаною. І, знаєте, я дуже багато була біля зірок. Завжди. Але мене колись там в школі обрали в хорі співати, з хору, зі всього хору, обрали мене співати, значить, сольну пісню. І після мене мала співати Гайтана. А Гайтана на той момент, що вона мала свій колектив музичний, продюсера, вона їздила з виступами. Ну, тобто вона вже, ну, чи це африканський голос, ну, просто, да, такий прям, як правильно сказати, да, оці специфічні, такий глибокий, такий міцний, дуже потужний. А я така, мені дали пісню «Моєї душі покоя нет, везде я жду кого-то». І я просто в момент, коли треба було йти співати, я сховалася в шафі і не вийшла на сцену, бо як? Ну, типу, я і Гайтана на одній сцені, це взагалі як? І я сиділа в тій шафі, я досі пам'ятаю цю історію, бо вона така, знаєте, і тепер, звісно, що, ну, я так розумію, в принципі, чому мене тоді хористка обрала зі всього хору, бо у мене, ну, я реально вважала, що я не вмію співати, що я в ноти не попадаю. І що, ну, мені взагалі це не дано. Мені просто подобалось співати. Пані Тетяно, це просто надзвичайні історії. Ми вам дуже вдячні за те, що сьогодні приєдналися до нашого ефіру, за те, що Дніпро і не тільки вас побачили, почули знову. Сподіваємося і переконані у тому, що так буде обов'язково і надалі. Ми вам бажаємо творчого натхнення, ми бажаємо, щоб все у вас виходило якнайкраще, щоб, є плани до кінця року зробити альбом. Ну, може, не з 9 пісень, може, з 7 в цій ситуації, але щоб ці плани обов'язково у вас здійснилися, щоб поряд із вами були ті люди, які будуть вас підштовхувати, допомагати. І якщо ви вирішили так, що частину свого життя ви все-таки будете присвячувати цьому чудовому вокальному мистецтву, то нехай так буде і далі. Значить, це вам треба і воно має бути поруч із вами. Дякуємо вам і ще раз чекаємо з новими піснями, з новими релізами, з новими відеороботами, які ви проанонсували. Обов'язково з вами поспілкуємося і ще залюбки. Дякуємо і гарного дня вам. Пасибі. Дякую вам дуже за ефір. Класного дня.